Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія «Агротегруп». І сьогодні ми приїхали в Білоцерківський район показувати в роботі культиватор «Скіф». Це новинка 2024 року від приватного підприємства «Завод «Новотек» Біла Церква. Ось культиватор уже поїхав. І зараз так трохи покажу, яка тут у нас, який фон поля. Зараз подивимося. Ось. Так, зараз поверну камеру. Ось, дивіться, це обробіток культиватора, як він щойно пройшов. І ось ми далі йдемо, дивимось, що було до обробітку культиватора. Ось такий фон поля. Тут було зроблене лущення, десь в березні місяці. І вже ось зараз іде культивація. Зараз культиватор повертається і якраз можна буде його зробити огляд на нього, подивитися, як він виглядає. Три ряда стоячих, гідравліка, 4-8 метра шеренозахват, подвійні тандемні катки. От такий варіант. Зараз подивимося. Ну і поки що можна подивитися результат обробітку. Ось дивимося, як поле опрацьовує даний культиватор. Ось що було. Повністю все, в принципі, заросло бур'яном. І, як бачимо, ні одної бур'янинки не залишається, підсумку. Ось культиватор повертається, дивимось.